Японська народна казка і Сумбосі. У давні часи жили в одному селі старий зі старою. Дітей у них не було, через що вони дуже сумували. «Дай нам, синочка, повтішай нас», – просили вони у сонця. І сонце почуло їхні прохання. Одного разу вранці під персиковим деревом вони знайшли немовля – хлопчика. Правда, це був зовсім крихітний хлопчик, завбільшки з палець. Тому батьки назвали його Ісумбосі – хлопчик-мізинчик. Минав час, але і в 5, і в 7, і в 20 років Ісумбосі залишався таким самим маленьким і ані трохи не підріс. Малюк міг гарно співати і танцювати, але зовсім не міг допомагати батькам. І це дуже засмучувало Ісумбосі. До того ж, сільські хлопці не грали з ним, дражнили його, називали хто коротуном, хто мишеням. Терпів-терпів Ісумбосі і вирішив нарешті піти з дому. «Поїду до столиці», – сказав він одного разу батькам. «Може, там знайду роботу по собі. Відпустіть мене, не сумуйте». Дуже не хотілося стареньким розлучатися з сином. «Але що поробиш? Роки сильніші за нас. Все важче стало заробляти на прожиття. Часто в домі не бувало навіть жмені рису. І вони вирішили відпустити сина на заробітки. Ісумбосі став збиратися в дорогу. Замість палиці він взяв хасі – дерев'яні палички для їжі. Чайна чашка замінила йому парасольку. Неблизький шлях до столиці. Багато труднощів і небезпек може зустріти мандрівник. І Ісумбосі взяв з собою меч. Звичайну голку, яку він вклав у піхви із соломинки. Батьки провели Ісумбосі до краю села. «Іди по цій дорозі, вона приведе тебе до річки. Щоб дістатися до столиці, треба пливти вгору проти течії», – пояснили вони. «Не журіться», – сказав Ісумбосі, низько вклонився батькам і бадьоро рушив по дорозі. Довго йшов Ісумбосі, а річки не було. Але от йому зустрівся Мураха. «Шановний Мурахо, чи не скажете, як вийти до річки?» – спитав Ісумбосі. «До річки ще далеко», – охоче відповів Мураха. «Іди по цій доріжці серед кульбаб і дійдеш». «Спасибі, добрий Мурахо», – сказав Ісумбосі і звернув на ледь помітну стежечку. Ішов, ішов Ісумбосі. Скінчилася галявина кульбаб, за нею потягнулося поле хвощів. І тільки коли Ісумбосі зовсім вибився з сил, попереду почувся шум води. Ще трохи, і він стояв на березі величезної річки. Але як пливти по річці? Ось тут і стала в нагоді чашка. Вона замінила Ісумбосі човен, а паличка хасі – весло. Щосили працював малюк веслом, спрямовуючи свій човен вгору проти течії. А коли стемніло, Ісумбосі закріпив його серед очеретів, згорнувся клубочком і заснув. 3 дні плив човен. І от на берегах річки показалися перші будинки. Їх ставало все більше. Човен-чашка проплив під великим гарним мостом. І нарешті Ісумбосі опинився в столиці. «Яке величезне місто! Як багато тут народу! Ніколи не бачив одразу стільки людей!» – подумав Ісумбосі. «Але куди ж мені йти?» Він хотів спитати в когось, чи можна десь знайти роботу. Але малюка ніхто не помічав. Постояв Ісумбосі трохи і вирішив піти до великого будинку, що виднів удалині. Побоюючись, що його розчавлять, Ісумбосі дуже уважно дивився навкруги і пересувався з великою обережністю, крок за кроком,
вибираючи на дорозі місце, де людей було менше. «Який чудовий будинок! Справжній палац!» – прошепотів Ісумбосі, діставшись до місця. «Напевне, тут знайдеться підходяща для мене робота». І він проліз у шпаринку нещільно зачиненої брами, пройшов через сад і зупинився перед великими кам'яними сходами, що вели до будинку. «Гей, чи є хтось? Доброго дня! Це я, Ісумбосі!» – закричав малюк щосили. З будинку вийшов чоловік з вусами, спустився по сходах, подивився на всібіч і здивовано сказав: «Що таке? Тут хтось пищить, але нікого не видно». «Тут я, в тіні від ваших гета», – японське дерев'яне взуття. «Будь ласка, обережніше не наступіть на мене», – квапливо прокричав Ісумбосі. Побачивши Ісумбосі, чоловік дуже здивувався. Він підняв малюка, поставив на долоню і запитав: «Хто ти і навіщо прийшов сюди?» «Я Ісумбосі. Я прийшов у столицю з далекого села. Чи немає у вас підходящої для мене роботи?» Чоловік засміявся і спитав: «А що ж ти мієш робити, відважний мандрівниче?» «Дивіться!» – вигукнув Ісумбосі. І, вихопивши з піхов меч голку, пронизав ним муху, що пролітала поруч. «А ще я вмію співати і танцювати!» І Ісумбосі негайно виконав прекрасний танець. «Ну що ж, я беру тебе на службу». І малюк залишився в цьому будинку. Всі любили його, але особливо сподобався він дочці господаря, прекрасній Ханако. Коли дівчина писала, Ісумбосі мусив притримувати папір. Під час гри в сугороку він пересовував фігури на дошці. Крім того, він часто розважав своїми піснями і танцями господарів і гостей будинку. Минуло кілька років, і от якось Ханако разом з Ісумбосі і слугами вирушила до храму Кіємідзу. На зворотньому шляху проходили вони покинутими безлюдними місцями. Раптом з тіні дерев вискочили три величезні демони – зелений, чорний і червоний. Зелений і чорний тримали в руках товсті залізні списи, а червоний міцно стискав молоток щастя. Це все одно, що чарівна паличка. Демони перегородили шлях подорожнім. «Попалися! Зараз ми викрадемо цю дівчину!» – голосно волали вони. Тоді вперед вийшов Ісумбосі. «Це вам не вдасться, тому що тут я, Ісумбосі!» – вигукнув він. З цими словами безстрашний Ісумбосі розбігся, підскочив і кульнув мечем в око зеленого демона. Та так сильно, що той позеленів ще більше. «Ай!» – закричав демон, кинув свого списа і кинувся бігти. Тоді Ісумбосі націлився на чорного демона. Укол, ще укол, і чорний демон, ставши від болю чорніше чорного, пустився навтьоки. Побачивши це, вогненно-червоний демон відкрив свою величезну пащу і кинувся на Ісумбосі. Але Ісумбосі був готовий до цього. Він стрибнув прямо в пащу червоного демона і став рубати мечем його язика. «Ой, боляче! Відпусти, здаюся! Ой!» – вигукнув демон. Тоді Ісумбосі зістрибнув на землю, а червоний демон пустився, не озираючись, бігти. На бігу він впустив молоток щастя. Ісумбосі підняв чарівний молоток і показав його врятованій дівчині. «Прекрасна Ханако, це молоток щастя. Якщо три рази вдарити ним об землю, то здійсниться будь-яке бажання. Тепер він ваш, візьміть його». «Ні, ні», – відповіла Ханако. «Ви отримали в боротьбі молоток щастя.
і нехай ваше бажання здійсниться. Моє бажання? Хочу стати великим, як всі, вигукнув Ісумбосі. Дівчина вдарила чарівним молотком об землю. Раз, і Ісумбосі став більшим. Два, і Ісумбосі став ще більшим. Три, і перед Ханако стояв гарний, стрункий юнак. Звістка про подвиг Ісумбосі швидко рознеслася по всій столиці. Не було людини, яка б не знала про хороброго хлопчика-мізинчика. Незабаром Ісумбосі одружився на прекрасній Ханако, покликав до себе старих батьків, і стали вони жити всі разом, і жили довго і щасливо. Кінець. Підписуйтесь на канал «Світ казок».